Доброго інформаційного вечора всім, хто на п'ятому каналі. На відміну від нових облич, які слугою народу крокують теренами демократичної України з прапором верховенства права, ми вирішили запросити до студії в перший день виборчої кампанії найновіші обличчя. Найновіші обличчя, і чим вони кращі від нових облич «Слуги народу», зараз з'ясуємо. З нами голова політради партії «Сила людей» Олександр Солонтай. Вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. З початком виборів. Представник партії «Голос», це для тих, хто не вміє читати, нагадаємо, що це Славко Вакарчук оголосив про старт політичної партії і проєкту. Партію «Голос» представляє Ярослав Юрчишин. Добрий вечір. Ви хто там? Заступник голови партії. Заступник голови партії, от так. Так от, друзі президенти, бо ми всі президенти. Чи як правильно сказати? Чуваки, да? Правильно? Це в залежності перед ким. В залежності. Так от, з цієї точки зору, ви як молоді політики, які будете боротися за мандат в реальних обставинах, ви будете вести виборчу кампанію, даючи оцінку оцьому всьому фестивалю демократії, верховенства права від новообраного президента і його політичної сили, чи будете вести кампанію якось інакше? Завжди сила людей виступала з позитивом. Ми завжди були партія позитивна. Навіть минулі 5 років там намагалися жодного разу не заходити в опозицію і хотіли, в принципі, діяти так само і зараз. Але те, що робиться за останні дні, виходить, що ми не можемо не давати оцінку. Розумієш? Тобто, коли президент починає тиждень з того, що він на інаугурації говорить про те, що він там за зняття недоторканності, ти за відкриті списки, ти плескаєш, дивлячись на це, і перестаєш плескати, коли він каже, і тому я вас розпускаю, тому що одне починає суперечити іншому. Ти думаєш про те, що, може заставить прямо зараз відкриті списки, а тоді вже ці дострокові вибори, а через кілька днів подає законопроект. За день. За закриті через списки? Угу. За закриті списки. Угу. А перед цим каже за відкриті. І це прямо стосується того питання, як ми і інші маємо йти на вибори, бо він говорить, що це все заради нас, тобто з метою вигнати цих поганих, з цим згоден, погані народні депутати, треба міняти на кращих. Не всі, але в основному. І замінити на нових підготовлених. Ми якраз підготувалися, ми готові показати іншу якість. Він каже, що це все заради цього. А потім каже, заради цього я ускладню вам життя, зроблю закриті списки, посилю олігархію, зроблю парламент закритим клубом, я абсолютно відсіку вплив людей, бо вплив людей зараз за умов відсутності відкритих списків і забезпечується мажоритаркою. Ідея не в тому, що мажоритарка погана, її треба скасувати, а ідея в тому, що мажоритарка застарілий спосіб зв'язку між політиком і виборцями, треба її замінити на відкритий список. І він все це суперечить і постійно робить. Ну як ти можеш не давати оцінки? Я змушений давати оцінки. Це не означає, що все, з сьогоднішнього дня сила людей в гострій, жорсткій опозиції до Зеленського в усіх питаннях і так далі. Ну конкретно в цьому питанні старт виборчої кампанії – це, вибач, повна лажа. Говорячи молодіжним сленгом, ти сам почав на початку, я вже тебе підтримую. Президент почав, я просто цитую президента. Ну те, як це починається, це лажа. Угу. Ярослав, я бачу, що, наприклад, глава партії Вакарчук вже чимало коментує, а оскільки він людина не менш популярна, ніж ведучий «Кварталу», так, то відповідно його цитують. Тобто ви будете продовжувати під час виборчої кампанії аналізувати і коментувати кроки команди «Зе»? Чи будете якось інакше? Якщо президент буде пропонувати щось корисне, ми будемо максимально сприяти, щоб це корисне не лише втілювалося, а й виконувалося набагато краще. А можете хоча б загнути один пальчик і сказати, ми готові підтримувати, ось це корисне. Ми вже почули. Наприклад, якщо президент буде пропонувати, як пропонувала його команда, референдум по питань національної безпеки, що є своїм нонсенсом, в принципі, так, ніколи питання національної безпеки не перекладається на плечі простих громадян, то, звісно, ми будемо критикувати і вимагати, щоб цього кроку не було. І буквально через кілька днів чуємо, що це вже не референдум, а соціологічне опитування. Ні, знову, з вчорашнього вечора вже знову референдум. Ну, то будемо далі. Да. Але якщо будуть позитивні кроки, як, наприклад, зміна виборчої системи, то, звісно, будемо підтримувати і намагатися, щоб це було втілене в життя. На жаль, кампанія вже почалася, це втілити неможливо, але є багато хороших ініціатив, запропонованих президентом. Закон про імпічмент. Чекаємо, будемо максимально підтримувати, звісно, проаналізувавши, що власне відбувається. Закон про незаконне повернення статті про незаконне збагачення скасоване Конституційним судом.
Депутати напрацювали, ми зараз аналізуємо цей законопроект, буде поданий в парламент, парламент ще працює. Що би не говорили, навіть після розпуску до моменту складання присяги наступним парламентом, фактично парламент виконує свої обов'язки, може приймати закони, я сподіваюся, буде приймати закони. Звісно, такі кроки будемо підтримувати, головне, щоб вони були. Вчора на iForum'і, де виступав президент, це був перший публічний виступ президента, державною російською мовою він його вів, але там було в Urbi et Orbi презентовано головного цифрового гуру його штабу, пана Федорова, який розказав, зокрема, так коротко на камери, що завдяки виборчій кампанії президентській йому він встиг зорганізувати цифрових близько 2000 різних груп, майданчиків, це, що ми називаємо «зе-ферма», «зе-пабліки». А це вірусна штука. Як сказали би в Cambridge Analytic, ну нічого ж собі у вас колгосне NLP з Big Data в Україні розвинулось. Ви з тим всім як збираєтеся конкурувати? Ви бачили, яка ця цифрова ланцюгова реакція? Як ви, я маю на увазі, от такі партії, як «Сила людей», збираєтесь здолати доступ до виборця? Це цифрова технологія, але вона ніщо без помноженого телевізора. Ви думаєте, що вам телевізор забезпечить? Я думаю, що «Сила людей» повинна конкурувати за живий контакт із людьми. В цьому наша завжди була сила. Живий контакт програє цифровому контакту. Країна в смартфоні. Ні, живий контакт не може нічому програти. Сильнішого, ніж живий контакт, ні спілкування з людьми між собою, не може бути нічого. Чому спрацьовують зараз такі цифрові телевізійні контакти? Бо живий контакт відсутній. І на фоні попередніх картинок, коли політики в основному грали роль царя, вождя і так далі, і були віддалені від людей, і не слухали людей в ході всередині виборчого цього періоду, між виборчим і виборчим період. Політики втратили зв'язок із людьми. І оцим скористалися. Телевізор – це сильна штука. Інтернет, цифра, соціальні мережі починають конкурувати з рівнем телевізора. Але живе спілкування, живе рукостискання, живе спілкування, об'єднання ніхто не переможе. Тобто ви підете в відповідь до дверей? Ми підемо в люди, ми підемо спілкуватися, ми зробимо, відповідно, розгорнемо мережу, і як завжди ми це робимо. Для нас шкодить питання них засобів комунікації. Ми завжди, сили людей, були такими методами. Для нас скорочений відсоток часу. От в чому дійсно сила олігархічна зараз, в тому, що коли ти маєш інтернет і маєш можливість на безмежну кількість реклами там, коли ти маєш телевізор і ти маєш безмежну кількість грошей, щоб зробити туди будь-який продукт, неможливо, він окупиться чи ні, але він пропагандистсько-агітаційний. А в тебе мала кількість часу, то ти фізично, поки будеш іти руки стискати, вони за допомогою такого методу на мільйони накрили. От я про те говорив, ви встигнете зробити там не 100 тисяч персональних контактів, а вони за 57 днів, згідно закону, ж написано 60, значить 57. Значить, відповідно, за 57 днів вони забомблять. І тому все. Вибори – це колективна історія для сили людей. Тобто це команда, лідери і представники якої одночасно в різних точках спілкуються. Це така, ну, скажімо так, це не секрет, це просто ваша тактика. А ваша яка буде? Наша тактика, партії «Голос»? В партії «Голос» тактика буде поєднувати як прямі контакти, тобто буде обов'язково спілкування з українцями під час виборчого туру. Одразу після того, як буде зареєстрований наш виборчий список і буде можливість офіційно починати вже власне, виборчий тур. А так само і буде використовуватись метод діджитал донесення в інформаційному просторі. А головне – чітко показати нову якість. Головне – показати, що, власне, в «Голосі» зараз працюють люди, які інші, ніж ті, проти кого ми боремося. А вам не здається, що запит на нову якість вже повністю заповнений за пабліками? Дуже дякую. Так, і людина каже, боже, для чого мені ще нове, я не маю часу, я ще тут з тим не накайфувався. Насправді, Зеленський дуже чітко показав, який рівень запиту на нове. Але поки не розказав, а що таке нове. Тобто, чим відрізняється. Та? Тобто, в нас дуже чітко, ми недавно оголосили буквально сьогодні критерії, і одним з критеріїв є повна відповідність закону про люстрацію. Чому? Це показує, що людина не мала зв'язків з попередньою владою, ні з партією регіонів, ні з комуністичною партією, не спрацювала спецслужбами тоталітарних режимів. В нас таких людей не буде. Тобто зашкварів з Богданами вам не світить? Нам не світить, тому що ми цілком і чітко заявили, що
в нас будуть нові люди, нам треба донести нову якість політики. Якщо вірити Рябошапці, а не вірити Рябошапці, це себе не поважати в цій країні, то вашого конкурента, партію нових людей, силу людей, очолить дуже нова людина. Слугу народу. Слугу народу. Силу людей вже очолить. Слугу народу, перепрошую. Да, по Фройду, по якому проїхав. Голоса спільний конкурент, ми, слуга народу. Ми президенти маємо право на помилку. Ми ж троє тут президентів. Так от, якщо слугу народу очолить максимально нове обличчя, як сказав би Вітя Янукович, дивлячись на список молодих... Дмитро Разумков, да, молодих регіонів. То цей факт, отакий факт всяких Богданів, молодих регіонів та інших речей, ну, буде зле, якщо ви не використаєте. А якщо використаєте, вам скажуть, та ви такі самі, як старі політики, взялися за чорний піар, мочити негативом. От як це з таких ситуацій виходить? Ну, у нас є відповідь на це питання. Тобто, задача сили людей з розумінням ставитися до того, що виборці в основному будуть голосувати не так за п'ятірку, «Слуги народу», як все-таки за Зеленського. Ідея основна, ідея основна тих виборців, які підтримують Зеленського, основна ідея виборців цих – це Зеленському віддати і Верховну Раду. Вони хочуть, щоб вся влада була в одних руках. Це цікаво, тому що те, що всіх людей в Україні, хто хоч трошечки розбирається в політиці, лякає, коли вся влада в одних руках, бо це передумова для узурпації і загроза реально державі. Це якраз надихає багатьох виборців. А давайте як буде ви хочете це перебити? Я поясню зараз. Давайте, хай буде один конкретний винен, який не зможе казати про те, що я за щось не відповідаю, і оцей один хай зробить все за нас. Ага. Це перший момент. Тобто ми не будемо звертати увагу на конкретні особливо прізвища, які будуть «Слуги народу», бо це буде все одно персональна відповідальність Зеленського. Другий момент. Ми то покажемо в нашому списку і на наших мажоритарних округах достойні, дійсно гідні обличчя, гідних людей. Бо коли і Зеленський, і всі інші кажуть оцю популістичну річ, але правдиву, що нам потрібно кращих людей у Верховну Раду, ніж тих, яких є зараз. Ми, як сила людей, скажемо, а ми знаємо прізвища цих людей. А ми їх готували, а ми їх вирощували, а ми їх пропустили через місцеве самоврядування, через громадську діяльність. Вони мають стаж партійний по 5 років, по 4 роки. Ага. Вони мають підготовку, в тому числі міжнародну, і ми їх пропонуємо. Тому ми не в негатив зайдемо. Да, ми не будемо використовувати чорний піар. Це ти правильно підмітив, бо це методи, по-перше, старі. По-друге, в нас на це немає грошей. Що нам би грошей на агітацію і пропаганду. Які нам ще гроші на контрпропаганду? Але ми будемо просувати приклад якості. А дивіться, приклад якості треба, щоб цей приклад спрацював, треба переконати. Оскільки соціологи, політологи в цій студії, розбираючи цифру 73%, які дійшли до урн на президентських виборах, пояснювали феномен, що, чому кожен другий українець народився з любов'ю до найстарішої партії «Слуга народу». Воно прямо з молоком матері смоктало любов до цієї партії, де Дмитро Разумков навіть не знає, хто туди входить. От. То як ви хочете людям, які з цим погодилися і це так сприймають, доказати, що ваші люди вже мають апробації місцевим самоврядуванням, що вони вміють читати, що у них речення складається з підмета і присудка, що вони знають закон і як його застосовувати. Як ви це донесете і переконаєте аргументом покоління диджиталізованих гаджетоманів, які вірять, тому що вірять? Якщо Зеленський буде продовжувати ще 3 тижні в такому ж стилі, в якому він почав, коли кількість негативних ініціатив суттєво перевищує кількість позитивних ініціатив, то нам і переконувати не треба буде. Нам тільки треба буде зробити, щоб ці виборці, які вчора ще хотіли підтримати хороші, правильні слова на оновлення влади, які говорив Зеленський, а побачили, що це зовсім не оновлення, а це друзя, актери, куми і так далі, і так далі. І свати з серіала. І це люди, які взагалі їх йому дали, незрозуміло хто із боку, то мені придеться боротися не за те, щоб переконувати, щоб ці люди залишалися далі. Ні, мені придеться боротися за те, щоб люди не сприйняли, що повернутися назад до Ляшка, повернутися назад до Народного фронту, що це вихід. Щоб люди зрозуміли, та ні, вихід є. Не назад повертатися до того, що теж не спрацювало на фоні розчарування тим, що вони бачать. А щоб вони зрозуміли, що треба голосувати за силу людей. Бо це дійсно ті, хто і тоді протистояли і казали про те, що це не вихід. І зараз ми відверто кажемо, це не вихід. Нам потрібно будувати, а не ламати. Ярославе, а ваша партія «Голос», вона буде як долати речі, які поза межами добра і зла.
логіки, оцінок, пам'яті і інших критерій, які притаманні Homo sapiens. Як показує історія політична, політика – це річ дуже персональна. І нам, насправді, набагато легше, тому що в нашого лідера є всі якості, йому не треба прикидатись. Він природньо є некорумпований, незалежний від олігархів, він справді готовий дати майданчик голосу. А хто вам таке сказав? Я вже дивлюся, ви ще тільки перші кроки робите в політиці, а вже є варіант. Та партія «Голос», її взяв, її веде Пінчук. Сорос Ахметові називається дуже багато різних. Альфа-банк, і все, що хочеш, що я тільки вже про вас не начитав, а ви ще навіть нічого ще не почали. Розумієш, це початок тільки. Це початок і все природньо. Після того, як буде показаний список, буде чітко видно, що там немає жодної людини, яка асоціюється з олігархами, а це чи не єдиний вплив. Mm-hmm. Знову ж таки, над усіма телевізійними каналами ми будемо мати відповідно під час рекламної кампанії договори, які будуть чітко показувати, скільки часу куплено, чому ми і коли де ми присутні. Тому в даному випадку дуже важливо починати з себе. Добре, і це одна з найсильніших сторін. Емоційно і раціонально ви ставите собі за завдання подолати, бо тому що дивіться, насправді, якщо, умовно кажучи, Петро Порошенко в своїй компанії постійно сповідував страх. Та Володимир Зеленський постійно сповідує зараз більше насміхання над старим, ніж пропозицію чогось нового. Хоча дуже сподіваюся, що найближчим часом в нього таки з'явиться пропозиція чогось нового, бо треба якось вибудовувати парламентську кампанію. У нас вже є пропозиція, ми вже пропонуємо і нам треба буде просто це через, зокрема, і команду, і через лідера, і через роботу з регіонами, і через можливість залучити максимальну кількість чесних, некорумпованих, неолігархічних, нових, але з історією успіху, і таких в Україні достатньо людей в команду, показати, що альтернатива можлива. А чого ви думаєте, що люди успіху, ці хороші кейси, які мають в кишені, вони підуть до вас, а не до «Слуги народу»? Там гарантований прохід 44, як кажуть, їм малюють процент. Ті, кому потрібен легкий шлях, можливо, підуть до «Слуги народу», але насправді у нас вже зараз дуже багато пропозицій. Ми ведемо переговори, на жаль, не можу називати прізвища, оскільки остаточні домовленості ще не зроблені. А коли будуть такі, скажімо так, ми побачимо цей список? Я думаю, що сили людей ми вже можемо дивитися список. Сили людей вибудовуються з регіонів довший час, і тому списки а ваш, коли? Зрозумілі. Наші, я думаю, що перші анонси почнуться з початку тижня, буде підтримка. От, а до з'їзду буде видно тобто весь через список. Пару днів, от буквально. Фактично через так. Так. Ключове завдання, я просто закінчу, ключове завдання – наповнити список тим людьми, які повністю відповідають 10 критеріям, які сьогодні оголосила партія «Голос», вони публічні, відповідають закону про люстрацію, відповідають закону про запобігання корупції, не мають зв'язків з країною-агресора. Ви виставили такий декалог світа. Власне, 10, і тут дуже заходи. Чітко можна завжди порівнювати, що пропонують одні, що пропонують інші. А ви будете робити ще праймери, щоб побачити от цей чек? Якраз хотів говорити, Армане, про те, що з одного боку списки членів сили людей відомі, ми наших всіх лідерів знають по всій Україні. Але з іншого боку, у нас є багато потужних фігур, які визначаються в якому контексті? Хто на мажоритарку, а хто на список? Тобто ви будете робити ще праймериз для спортивного списку? Ми будемо робити два моменти. Ми будемо робити момент перше, що команди місцеві і лідери всі визначаються, куди вони йдуть. Ну, наприклад, там у нас міський голова міста Чортків. Да? От, він взагалі буде йти, не буде. Наприклад, Володимир Шматько да, має прийняти рішення перше, друге рішення прийняти на округ зі своєю громадою чи на список, там, користуючись нагодою, передаю Чорткову вітання. Третій момент. От якщо список, чи є побажання, хто поруч, то саме стосується всіх наших громад, де сили людей при владі, там Тростянець, Благодатний і так далі. Це перший момент. Другий момент – це з'їзд, звичайно, і це праймеріс, це ранжування кандидатів. Хто на його місці списку? Я, наприклад, як людина, яка в партії вважаю, що досить авторитетно, скажу тобі, що на минулому праймерізі сили людей на виборах до Верховної Ради мав тільки третє місце. Вище мене були двоє людей. І третій момент – критерії. Теж дуже питання критерії. Тобто критерії в таких умовах, які є, кожен наш кандидат буде працювати над залученням грошей. Ми ж не є такими, які, знаєш, можемо виняти з партійної шуфляди непонятно де, незрозумілі гроші. У нас немає ніяких ні олігархії, нікого, за силу людей не стоїть. Всі копійки, всі гроші, це все зібрано, так. І нам прийдеться все це збирати. А щодо критеріїв, які оприлюднили, я сьогодні з задоволенням прочитав. 9 з 10 критеріїв повністю підтримую, один критерій не співпали. Який? У нас серед членів сили людей є два діючих народних депутата. Ага. Вони проявили себе як приклад хорошого
нашого так. у Верховній Раді. Олександр, у нас є 6 хвилин, а є дві дуже важливі теми. Давайте їх так по 3 хвилини і покажемо приклад для тих людей, які ходили до Савіка Шустера, їм 6 годин було мало поговорити про політику. Отже, перше. Що я хотів питатися? Соціологи, так чи інакше, аналізуючи оцю останню соціологію, яку, наприклад, рейтинг оприлюднив і інші, кажуть, що оновлений партія Петра Порошенка, партія «Голос», «Сила людей» і ще на декілька проєктів будуть боротися між собою за того самого виборця. Уявно назвемо цей виборець представник сексуальної меншини, яка проживає в Україні, називається політична українська нація. У мене є відповідь на це питання частково, майже частково. Mm-hmm. Може і по до кінця, але частково точно є. Перше, я вважаю, що ми будемо боротися із партією Зеленського насправді за те, хто є справжнім оновленням. Ага. Хто дійсно пропонує кращу Верховну Раду, дійсно працездатних людей, які готові парламентаризм підняти. Отже, за їх виборця ви теж хочете. Я вважаю, що основний конкурент – це вони. Тому що зараз всі молоді, нові, свіжі, люди, що заробляють на себе, люди, які нові в політиці, люди, які перший раз голосували, вони дали вотум довіри Зеленському і хочуть зробити помилкове рішення – віддати все в одні руки. Тобто ви не будете конкурентом для партії? Другий момент. Я вчора слухав уважно ефір, який був у Ярослава з представниками така, отих партій, яких ти перерахував, в тому числі і «Сили людей», де Ярослав дав тезу про те, що «а давайте м'яч на стороні «Сили людей», а давайте говорити про узгодження, об'єднання». Я вважаю, наприклад, що на мажоритарні округи ми точно маємо виставити погоджений список. Стоп, блоки закон не дозволяє. Ми ждемо по сторону закону. Але хто нам заважає хоча б на мажоритарці узгодитись? Ніхто? А заважає генетичний код українця, де два українця, там три гетьмани, чотири патріархи і так на мажоритарці ніщо не заважає узгоджуватися, якщо відповідають критеріям, які є з обох сторін. Так, визначаємо соціології, в нас майже спільні критерії, визначаємо по соціології, хто по мажоритарці найбільший, найбільше має шанси. Чому важливо на мажоритарці такі узгоджувати? Тому що мажоритарка в історії України – це найбільш корумповане явище, яке тільки може бути. А ви знайшли на це? Зараз ситуація наступна. У нас є, умовно кажучи, ті, хто були в Старій Раді, не такі як Остап, не такі як Наталка, а насправді ті люди, які мали банальний доступ до соцзабезпечення пакету, який розподіляється через бюджет. Та і просто вкачували гроші, бюджетні кошти в свої округи. Як з ними можна конкурувати? З одного боку, покажи, з ними будуть конкурувати Зеленський, який зараз буквально може обмотати, не знаю, там зелений стяг немовля і перемогти на багатьох виборах, навіть не знаючи, хто там буде. Та? З іншого боку, можна конкурувати і на багатьох округах це цілком реально якістю пропозиція. Але ця пропозиція має бути справді консолідована. Партія «Голос» готова розглядати варіанти узгодження позицій по мажоритарці. Притому на мажоритарці в нас немає вимоги непідтримки кандидатів, тобто народних депутатів. Чому? Тому що ми переконані, має бути політична відповідальність. Всі депутати цього скликання обіцяли нам відкриті партійні списки. Mm. Якщо депутати не могли цього добитися, будь ласка, пройдіть через мажоритарку, доведіть, що ви можете це зробити. Дуже, і з консолідованою підтримкою це можна дві зробити. Дві хвилини. От ви будете виходити на узгодження, можливо, ще інші, там я чув такі подібні позиції від Демі Сокири, ще інші, воно, напевно, може бути цілий конгломерат, який так домовиться. Ярослав сказав дуже правильно, по одній хвилинці буквально скажіть. З одного боку, на мажоритарному окрузі уявно буде стояти якийсь там Деркач чи Литвин, в якого цей округ засіяний, закріплений, а з другого боку буде стояти слуга народу Пупкін, в нього зато буде право носити значок «З». Це долається, ви хочете сказати, за 57 днів на мажоритарці? Це означає, що в такій ситуації, як ти розказав, це означає, що олігархи між собою не домовилися. Є два сильних кандидата. Один кандидат є під приводом того, що він представник президента з високим рейтингом, а другий – місний якийсь авторитет, який має і антирейтинг. Це означає, що при таких двох сильних кандидатах третій кандидат, який є демократичний і від людей, який хоче оце оновлення і покращення, він матиме шанс. Є значна частина людей, які змучились від олігархів і від корупції. І той, і то інший представник, скоріш за все, буде задіяний в таких схемах. І, відповідно, наше головне завдання – знайти людей не корумпованих, не олігархічних, які можуть бути хорошими конкурентами. І справді, там, де двоє чубляться, третій може перемогти. І останню хвилинку, ми просто ті, якщо в нас раптом з'явилося масове молоде, і не тільки молоде покоління, яке хоче щось середнє між формулою Путін, Лукашенко або Кім Чен Ін, ну, тобто всю, то як ви хочете подолати цей несподіваний синдром тоталітаризму, який раптом нікого не лякає?
Насправді в нас дуже хороше молоде покоління. Єдине, що настільки часу їм збрехали, що потрібно почути і його голос для того, щоб запропонувати і зрозумілими словами пояснити, що альтернатива можлива. Оцей синдром концентрації, про який ви говорили, ти розумієш, я як представник сильних людей, мене не лякають сильні люди. Наша задача лише показувати різницю між реально сильними людьми, що беруть відповідальність, і тими, що говорять гарні слова, а після цього роблять погані вчинки. І от тут клуб президентів, бо ми всі з вами президенти, чуваки, ми вам правду кажемо. Подякуємо Олександру Солонтаю, «Сила людей», Ярославу Юрчишину, партії «Голос», вам за увагу і зустрінемось.